Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав керівник правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Романе, у мене до вас от таке перше питання. Під час Революції Гідності з'явилось взагалі таке поняття як правий сектор. Спочатку це був як силовий блок Майдану, потім став політичною силою. Власне, чому силовий блок Майдану вирішив йти в політику? Навіщо ставати було політичною силою? Знаєте, через дайте мені говорити, після 19 числа, після 19 січня, коли практично ситуація на Майдані не мінялася, коли всі зрозуміли, що треба робити якісь речі, які, можливо, навіть здадуться нам непопулярними, виникла політична структура, яка називалася «Правий сектор», яка взяла відповідальність на себе за те все, що робилося на Майдані. Тоді вперше, напевне, Україна знала ім'я Яроша, як людина, яка хлопці якої виступили проти режиму Януковича вже не тільки там, наприклад, піснями, танцями, цими стрибками, хто не скаче, той москаль, але разом з тим з силою заставили відійти підрозділи внутрішньої візги Беркута. Вони показали, що в українці, наприклад, не будуть миритися з тим, що відбувається сьогодні в країні. Що вони готові і на силовий варіант, якщо навіть Янукович, не дай Боже, примінить силу проти людей. Однозначно, ми пам'ятали уроки 1 січня, пам'ятаєте тоді, коли було 1 грудня, коли було розігнато студентів. Пам'ятали 11 грудня, коли практично до будинку профспілок підійшли підрозділи внутрішніх військ і Беркута, тільки завдяки тим, що велика кількість київлян вийшла тоді на Майдан, вони відступили. А вже після 19 січня дійсно змінилася практично ситуація на користь, давайте будемо говорити, мітингувальників. Стояло питання про зачищення Майдану, і воно було розроблено практично по секторах, і воно було виконано. Якщо б, наприклад, радикальні сили, які об'єдналися в правий сектор, це Всеукраїнське об'єднання Тризові імені Степана Бандери, УНСО Миколи Карпюка, Білий молот і ще ряд дрібніших молодіжних організацій, молодіжна ОУН, в крайньому випадку не взяли на себе відповідальність за те все, що робилося в дальнішому. А після 20 числа, 18, 19, 20 лютого, коли загинули Небесна Сотня, напевне, тільки бійці правого сектора змогли відстояти, щоб не був повністю зачищений Майдан. Тоді вже в нас була теж зброя, якою ми могли спокійно дати відсіч працівникам цих спецпідрозділів, які штурмували тоді будинок профспілок. Напевне, це був такий переломний момент. Бо знаєте, що після 20 числа, 21 числа Янукович втік з Києва, перемістився в Харків, а потім полетів в Росію. Отак, от, власне, навіщо правий сектор йде в політику? Чим там буде займатися? Я якраз підвожу до того, тому що якщо ми взяли відповідальність за те все, що робилося в країні в ті непрості дні, то ми вимушені сьогодні брати на себе відповідальність за те все, що робиться теж в Україні, в тому числі і на сході України. Тому що підрозділи правого сектора, ви знаєте, батальйон ДУК воює сьогодні на передовій разом з загонами Національної гвардії, разом з добровольчими загонами, і з військовими підрозділами, які там дислокуються. Між іншим, зранку тільки що я дзвонив до Яроша, він зараз перебуває саме в Донецьку, там, де знаходиться наш батальйон, хочу говорити. І хлопці наші в вчорашніх боях втратили двох побратимів, вічна їм пам'ять. Сьогодні, між іншим, зараз наші дівчата працюють над тим, щоб у Фейсбуку було написано, виставлені їхні фотографії, написано такі невеликі анонси про них, для того, щоб вшанувати цих героїв, які вчора загинули. А тому, для чого нам потрібна сьогодні політика, щоб змінити політичну складову в Верховній Раді? Навіть якщо ми будемо мати кілька народних депутатів сьогодні, я думаю, що Верховна Рада не буде в крайньому випадку такою маргінальною, як вона була колись. Гляньте обличчя, які сьогодні йдуть в Верховну Раду, не дуже сильно вона зміниться.
старі обличчя, які на протязі десятків років вже, напевне, промількалися перед екранами телевізорів, які не змогли взяти відповідальності за те все, що робилося в країні, знову йдуть в Верховну Раду, законодавчий орган. Ну, а про ряд політиків, які сьогодні будуть йти, якщо чесно, я не хочу просто говорити, я думаю, що прийде пора, люди мають розібратися, що вони сьогодні хочуть. Якщо вони хочуть змін в країні, значить, є нові політичні сили, яких треба підтримати. Старі обличчя мають спокійно заспокоїтися, відійти від політики. Країну треба змінити. Можна змінити тільки радикально. Не так, як сьогодні дехто нас закликає. Віддали Крим, давайте ще віддамо частинку Донбасу, потім дійде до того, що будемо віддавати Миколаїв, Запоріжжя, і закінчиться тим, що ми втратимо зовсім Україну. Ми стояли, будемо стояти до кінця. Україна – цілісна держава, і територіальна цілісність її не доторкана. На вашу думку, правому сектору реально під силу щось змінити? Адже політика – це така специфічна галузь, якій все ж таки якийсь досвід треба мати. От у вас є люди, знаєте, досвідчені я в цьому скажу, ділі? Так, однозначно, що в нас є такі люди. Я ще скажу, якщо люди не змогли взяти на себе відповідальність за те все, що робилося в країні, практично сьогодні втратили частину територіальної цілісності, ми цього не робили. Ми боролися, якщо потрібно, навіть зі зброєю в руках, для того, щоб зберегти цілісність країни. Дайте будемо говорити про реформи, які сьогодні мали бути в країні. Україна перетворюється сьогодні в країну не прогресу, а регресу. Старі політичні сили нічого не змінять. Реформи, які вони хотіли б запровадити в країні, працювати не будуть. Якщо не змінити політичні карти всередині Верховної Ради, законодавчий орган, на моє переконання, мають пройти люди з іншим баченням. Ну, чому, наприклад, завжди стоїть питання, бізнесмени мають йти в політику? Я вважаю, що бізнесмен має залишитися поза політикою. В політику, тим більше в державотворчий орган, мають йти люди, які мають, ну, не тільки довіру, там, напевне, великої частини людей, але разом з тим еліта нації. Це люди з першого з академічною якоюсь освітою, розумієте, з іншим баченням. Їх досить багато, але вони не хочуть йти в політику. Спілкуюся з професорсько-викладацьким складом наших університетів. Там дійсно є, ну, чесно кажу, ізюминки, яких бажано було, що вони були в політиці. Але їм не дають можливості цього зробити. А не дають можливості тому, що розум не потрібен. Потрібна така складова, яка дає можливість певним маніпуляторам в Верховній Раді, задайте того самого Чечетова, порухом одної руки приймати ті закони, які потрібні там для якихось бізнес-класів чи бізнес-структур. Ми проти того. Ми будемо робити так, щоб в Україні сьогодні закон був над усім, не дивлячись від того, президент ти чи не президент, начальник міліції чи не начальник міліції. Якщо, наприклад, ти порушив закон, ти маєш відповідати за нього. І закони мають сьогодні працювати, обслуговувати не певну якусь там частинку тої так званої партійної номенклатури. Не має значення, від якої політичної партії. Закон має працювати сьогодні на розбудову держави і допомагати розбудовувати цю державу. Дуже багато тільки, коли починають говорити, наприклад, за економіку країни, в нас досить хороші економісти. Їх знає практично весь світ, але їх не знають в Україні. Тому ми хотіли б, щоб законотворчий орган прийшли люди з іншим баченням. Вони в нас є. Я так розумію, що ваша політична сила також буде йти на вибори. Скажіть, чи є у вас в планах об'єднуватись в блок Петра Порошенка, чи ні? І які взагалі, в якому форматі ви бачите новий парламент? Ні, ми не будемо об'єднуватися з блоком Петра Порошенка. Ми зразу, це кілька, є наша заява. Ми підтримали Петра Порошенка, коли він балотувався на посаду президента, тому що був би другий тур.
Це було зрозуміло, і ми це озвучували. Однозначно, ми підтримали, щоб з двох кандидатів, наприклад, вийшли там Петро Порошенко і Тимошенко, однозначно, ми підтримали Петра Порошенка. Людину, все-таки, я б там не було, трошки іншим баченням. Ті речі, які робили, наприклад, люди від Тимошенко, в першу чергу, це Аваков, Євдокімов, Чорновіл, які приїхали сюди, ви ж знаєте, я хочу сказати за вбивство Сашка Музичка, пробачте, мені цього не можемо. Рано чи пізно прийдеться це відповідати. І підтримувати, наприклад, Тимошенко під час виборчої кампанії, однозначно ми тоді не могли. Людина, яка вийшла в другий тур, крім нашого, наприклад, лідера Дмитра Яроша, був Петро Порошенко. В другому турі ми однозначно підтримали Порошенка. В якому форматі ви бачите новий парламент? Чи буде та коаліція, от, яка зараз анонсується, життєздатна взагалі? Я думаю, що не на короткий термін. У нас чекають ще одні вибори. Задайте мої слова. Тому що старою гвардією, яка прийде в парламент, вона точно прийде і вона буде становити більшість. Напевне, ті молоді, які потраплять в парламент, не зможуть співпрацювати. У нас інші бачення. Нас цікавить сильна національна держава, їх цікавлять бізнес-класи, які будуть працювати на власне збагачення. Ми хочемо змінити систему влади для того, щоб сьогодні запрацювала саме система, запрацювала на весь український народ, а не на певних людей, які прийшли до влади. А їх цікавлять, їх не цікавить зміна системи влади. Хто хоче сьогодні, наприклад, не була можливість себе проявити, вони себе не проявили. А тому є запитання, я кажу, практично до всіх політичних партій, які йдуть на вибори. Йдете працювати, валити цю стару посткомуністичну систему, бо вона до того часу залишилася. Чи ви хочете знову працювати в ній і давати можливість певним ділкам збагачуватися? Ми цього не хочемо. Ви по Рівненщині вже по округам узгодили своїх кандидатів? Так, ми виставляємо практично по всіх округах наших людей. Вони, я зараз не озвучую прізвищ. Ці люди не були задіяні у владних структурах, вони не були депутатами жодних рівнів. Ви могли проглянути, наприклад, першу десятку нашого списку, думаю, що вже ви звертали увагу. Ви не знаєте цих людей, практично нікого. Але зато самі ті люди, які в першій десятці взяли на себе відповідальність за те все, що робилося в країні, з періоду 19 січня по даний час. Що ви маєте на увазі, коли кажете, взяли відповідальність? Повалили режим Януковича, структурували і допомогли структурувати армію, і зробили добровольчі батальйони, які до того часу воюють проти російської агресії. Роман, от зараз, ви кажете, правий сектор воює також на сході нашої країни. Нині наче перемир'я, але от останні події свідчать, що перемир'я таке, воно трошки тільки на папері. Як ви можете прокоментувати останні події? Ми говорили про те, що довіряти, наприклад, Путіну, це, воно, напевно, не вартує навіть того, що ви написали сьогодні на папері, чесно. Росія ніколи не зупиниться перед тим, щоб не мати впливу на Україну. Росія завжди, спокін віків, була агресором по відношенню до України. Згадайте історію, починаючи від факту підписання нібито Переяславських угод до цього дня. Росія завжди обманювала, завжди робила те, що було їй потрібне, не дивлячись на те, що могли гинути мільйони людей, а воно так і було, якщо глянути історію України. І ми вважаємо, що ми маємо стати сильними, в першу чергу, для того, щоб протистояти сьогодні величезній імперії, тому що Росія була, є і залишається імперією. Якщо ми переможемо, чого Росія найбільше боїться, почнеться розпад цієї імперії. На протязі всього часу існування саме націоналістичних структур, починаючи, напевне, від створення УВО, ми говорили, що єдиним агресором, єдиною країною, з якою нам прийдеться воювати, це буде Росія.
Ну, не так і сталося. Ви кажете про початок кінця. Як ви можете прокоментувати цей марш миру, який пройшов в Москві і Петербурзі? Знаєте, в Росії ми нічого, наприклад, особисто не маємо проти російського народу. Але проти російських політиків, які диктують оці проімперські настрої всередині країни ми маємо. Ті українці, які сьогодні проживають, їх, між іншим, 20 мільйонів на теренах Росії, рано чи пізно не проснеться цей український дух, українська кров. І те, що вони вийшли, наприклад, в українських вишиванках під українськими прапорами, це говорить про те, що не все так просто в Росії. Коли в російських підрозділах Збройних сил Росії, от в тих козаків, які сьогодні там знаходяться, теж проснеться цей український дух, почнеться початок розпаду і російської армії. І він буде. Ми заговорили за зміну влади, зміну системи, але ж її міняти треба не тільки прізвища в головних кріслах, треба міняти повністю всю систему, наскільки я розумію. І в цьому має допомогти закон про люстрацію, який вже прийнятий. От, власне, що буде тепер? От після революції в нас почали один люстраційний комітет, інший, списки. Зараз якось ця вся робота, як на мене, трошки затихла. В плані люстрації я до того відносився зразу скептично, тому що говорю, до того часу, поки не буде прийнято закон про люстрацію у Верховній Раді, ми можемо створити десятки різних комітетів, вони просто будуть бездіяльні. Ті люди, які були задіяні в органах тодішньої влади, займали великі посади, вони мали бути усунуті згідно закону України про люстрацію. Їм треба було б оцих балачок на тих люстраційних комітетах, коли сваряться там між собою. Є закон, він прописаний до виконання. Все. Ви не так давно їздили, забирали наших полонених зі Сходу. Зараз наче ще троє полонених військовослужбовців приїхали. Розкажіть детальніше. Я хотів би в першу чергу висловити величезну подяку тим людям, які сьогодні допомагають українській армії, це волонтерам. Саме тут в Рівному, наприклад, величезну допомогу надають волонтерські організації, які допомагають, які відправляють гуманітарні грузи на схід України. Хочу подякувати особисто лікарям перинатального центру, які купили за свій власний кошт автомобіль, який ми перегнали в батальйон «Горень». Досить велику допомогу надає льонокомбінат, який шиє одежу. Між іншим, зараз вони приступають до одежі такої досить оригінальної. Це термобілизна для військовослужбовців, яка практично не пропускає холоду і дає можливість в сирих приміщеннях знаходитися, тобто вона не промокає. Як воно вийде, побачимо. В плані того, що ви говорите про військовополонених. Так, вчора повернулися ще три хлопці з полону. Дуже прикро, що їх не вдалося зустріти так, як мають зустрічати. Я ще раз наголошую на тому, що вони є герої. Тому що ті люди не перейшли на сторону запропоновану їм там ЛНР чи ДНР. Вони прийшли цілий місяць через оті всі, через весь цей ад полону, тому що коли йдуть приниження, коли на тебе там і кидають, і можуть побити, навіть вивезти вночі, десь розстріляти. Це треба просто пережити через те. Я вважаю, що не витримали, вони є герої, їх треба було зустріти. Чому не Але сталося вчора так, що практично з 7 годин ранку, коли ми знали, що вони мають... Наші хлопці мали їх поїхати забрати. Перезвонили, що там є автомобіль, він їх довезе сюди в Рівному, і скажуть, наскільки годин вони приїдуть. Потім контррозвідка їх тримає там в Харкові до 2 години ночі. В Києві їх знову десь там зупиняють, завозять ще в одну контррозвідку, ще там щось в них випитують. Вони приїжджають в Рівному, і що саме цікаво, що їх порозвозили по домах. А люди, які практично цілий день простояли біля військомату, потім сказали, що вони приїдуть до свого комбата Олександра Цуся в госпіталь. Практично їх і не змогли зустріти, не могли їм подякувати, припіднести цей хліб, сіль, вклонитися їм як героям. На жаль, то, я вважаю, є неправильно, і то досить багато запитань першого до військового комісара
ну і тих людей, які зробили так, щоб не зустріти цих хлопців. Я думаю, що не знати. Тут мова йде не про бажання, не бажання людей, а просто про погану організацію. Да, про погану організацію саме керівництвом Збройних сил України. Чому так? Коли, наприклад, на Львівщині її зустрічають всіх як героїв, а нас їх привезли, десь поховали по домівках. Я не розумію. Не можна так робити. Скажіть, чи у вас інформація, скільки ще наразі полонених? Так, наразі ще знаходяться два полонених з батальйону Горинь. Я просто не буду називати прізвище, бо я вважаю, що не потрібно. Це офіцер і прапорщик, тому що я знаю, що стоїть питання, от сьогодні знову йде, стоїть питання про обмін військовополоненими, і, скоріше всього, що вони будуть теж обмінені. Але є завдання їх протримати до того часу, щоб військові підрозділи Збройних сил України не почали, напевне, наступу на схід на Донбас і почати звільнення Донбасу. Тому що вони сказали чітко, що якщо, наприклад, почнуться якісь бойові дії з сторони батальйону Горинь, вони просто розстріляють цих хлопців. Ти думаєш, що до того не дойде? Вони будуть обмінені, і вони повернуться додому. Трошки так цинічно пролунає, але я так розумію, що офіцери в плані військовополонених цінніші за звичайних солдатів, так? Розумієте, офіцер однозначно, що цінніший, тому що він, по-перше, має більше інформації, раз, по-друге, є офіцери, наприклад, розвідки, які знають досить багато. Ну, давайте будемо говорити зв'язки офіцера і рядового, наприклад, теж. Навіть якщо йде обмін, тому що ви знаєте, що питання грошей теж немаловажну роль інколи грає в плані того, що вони хочуть обміняти, але ви завозите там певну частину грошей, то офіцери коштують набагато дорожче. В два рази. Коли за рядового вони требують суму 30 тисяч доларів, то за офіцера 50-60 тисяч доларів. Ну що ж, час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали до нас і розповіли останню інформацію, яка, в принципі, нас всіх цікавить. Дякую. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні моїм співрозмовником був керівник правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Бережіть себе.